Протяжність доріг комунального значення в нашій області становить приблизно 14,5 кілометрів. Це внутрішні автошляхи в селах і селищах, а також дорожні проміжки між селами. Найбільш проблемними з них комунальники називають дороги у південних районах краю. Самі проблемні питання – це іменно Кам'янець-Подільський район, Новоужицький район. Чому? Тому що там рельєф місцевості такий, що там задуває, замітає і гололід, і все саме. Там є проблеми як і зимою, так і літом. Якщо літом дожджі, зливи і так далі, то зимою сніг і морозиці, і це все хазяйство. Це самі проблеми у нас, от ці південні напрямки. Розчищати комунальні дороги вже виїхали 140 одиниць техніки. Усього комунальники відремонтували і підготували до роботи взимку 268 спеціальних автомобілів. Для наведення ладу на дорогу підготувалися 49 аварійних бригад, кожна з яких забезпечена необхідним інструментом. Якщо дорожня, вона має бульдозер, має якусь машину, має техніку, має лом, має лопату, має віник. От, має пісок, щоб підсипати, і всі посипочні матеріали. Оце все в бригаді, воно все є. Це бригада, яка вона є і знає, де її взяти. Вона ж не тримає на одній кучі цей пісок, а він по дорозі розсипаний. От вони його використовують і посипають наші комунальні дороги. Спеціальну техніку для розчищення доріг від снігу комунальники ремонтують з року в рік. Уся вона вже відпрацювала щонайменше 10 років. Але на технічне оновлення в житлово-комунальному господарстві краю не сподіваються. Принаймні цього року. Я був 2 тижні назад в Києві, було в нас розширене засідання в Києві. То наш заступник міністра сказав, що в цьому році нам на житлово-комунальне господарство не буде видно нічого. Коштів не буде. Ну, в зв'язку з війною і так далі, то нам коштів не буде. Це одні кошти нам може бути з обласного бюджету на дороги. І щось може ще з державного. Це тільки одні кошти можуть прийти щось трошки на дороги. Для посипання доріг комунальники області заготовили 35 тисяч тонн солі, піску і спеціальних сумішей. Для техніки запасли 94 тонни пального. Кажуть, на половину зими цього вистачить. А далі паливо купуватимуть вже з цьогорічних грошових надходжень.